Інформаційні підсумки понеділка, 24 червня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Консультації з працевлаштування та соціальні послуги. У місті влаштували ярмарок можливостей для переселенців. Працюватиме до кінця літа. Через малу кількість клієнтів соціальний магазин «Доброзахист» готують до закриття. Дебютна літерія. У рамках фестивалю у Хмельницькому відбулися зустрічі з письменниками, книжковий ярмарок, музичні вечори. Із трьома героями попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі Хмельницького. Володимир Гаман, 1978 року народження, та Ігор Мартинюк, 2001 року народження, загинули в один день, 19 червня. Обох військових поховали за межами Хмельницької громади. Провели в останню земну дорогу і 37-річного Ігоря Бережанського. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави. А у суботу попрощалися із героєм Андрієм Візовським. Чоловік родом з Хмельницького, на захист України, став спочатком повномасштабної війни. Служив у лавах 48-ї інженерної бригади. Загинув 19 червня внаслідок артилерійського обстрілу у Харківській області. У чоловіка залишилася дружина та двоє доньок. Поховали героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Ми вчилися в 5-й школі. Він був хорошою людиною. Ну, як кожні хлопці, звісно, може там він щось міг витворити, але в душі завжди він старався підтримати, зі всіма дружити. Андрій прийшов до нас у 22-му році, коли зразу почалося повномасштабне вторгнення російського агресора. Він прийшов без страху, постійно виконував задачі, неодноразово виїжджав. Виїжджав на виконання бойових завдань, підтримував завжди побратимів, був веселий. Він був цікавий, веселий, постійно на позитиві. Він був в саперному відділенні. Він виконував задачі як сапер, був водієм. Сапер, замінування, розмінування. Більше замінування. Виїхали виконувати задачі перші години ночі. Тільки приїхали, їх зразу ж накрили артилерійським обстрілом. Хлопців накрили. І всі троє, можна сказати, одночасно загинули. Від сьогодні іще 6 бандеропташок служитимуть у різних підрозділах Сил оборони. Це квадрокоптери з тепловізором. Від громади також передали військовим обладнання, необхідне для виконання бойових завдань. Засіб радіоелектронної розвідки. На фронті ця система є незамінною, як і дрони. Сьогодні ми передаємо 6 квадрокоптерів DJI Matrix 30T з тепловізором, ну а також один засіб радіоелектронної розвідки передаємо. Закупівля бюджетна, тому я принагідно дякую нашим платникам податків за те, що наповнюєте дохідну частину нашого бюджету і даєте нам можливість такими бандеропташками допомагати силам оборони нищити русню і забезпечувати українське майбутнє наших дітей. Загальна вартість 6 матрасів і одного засобу РР – понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. Зазначу, що з початку року квадрокоптерів, а це обов'язково з тепловізорами, це матраси, це Мавіки 3T з тепловізором, це четверті утели з тепловізором. Ми передали вже майже 300 штук в різні підрозділи Сил оборони. Ну і FPV-дронів ми вже передали понад 3,5 тисячі штук. Крім того, понад 60 засобів РЕП і РЕР
придбаних за бюджетні кошти. Окрім того, ми виділяємо субвенції, тобто напряму передаємо кошти військовим частинам, і вони купують різне обладнання, в тому числі і дрони, коптери, засоби РЕБ, ну і ремонтують військову техніку, автомобільну техніку, покращують матеріально-технічну базу. На найближчій сесії знову ж таки плануємо виділити кошти напряму військовим частинам, ну а також чекаємо найближчих поставок нам FPV, коптерів, РЕБ, РЕР, і одразу ж передаємо для наших сил оборони. Паралельно збираємо FPV-дрони самостійно. Ярмарок можливостей для переселенців відбувся у Хмельницькому. Свої проєкти і напрямки роботи з ВПО презентували громадські організації та благодійні фонди. В парку імені Чекмана учасники ярмарку мали нагоду отримати експрес-консультації з працевлаштуванням, а також дізнатися про гуртки для дітей і діяльність університету третього віку. Під час заходу презентували аудіовізуальну виставку «Переміщені долі. Історії мужності та сили духу». Ірина Аріон, детальніше. Пані Світлана приїхала у Хмельницький з Нової Каховки, що на Херсонщині. У рідному місті мала магазин з продажу товарів для туризму і рибалки. Зараз, каже, увесь її бізнес в кишені. Жінка прийшла на ярмарок можливостей у парк імені Чекмана і зацікавилася діяльністю університету третього віку. Однак під цю категорію поки не підпадає. Просто так я б не приїхала, але моє місце в окупації з першого дня і досі, тому у мене нема ніяких варіантів більше. Не дуже приємно, коли люди поїхали звідси, десь там отримують допомогу, а свої хати здають і ще тут отримують дуже багато. А коли ти на старості років, як то кажуть, залишився без нічого, то залишається думати про хороше. Біля намету благодійного фонду «Рокада» дві Олени з Херсонщини. Разом винаймають житло у Хмельницькому. Я з самої Чорнобаївки, то воно пошкоджене. Хотілося б розуміти далі перспективи, що робити. Не розумієш до кінця, чи зовсім Хмельницький те місце, в якому б хотілося б залишитися. Я тимчасово швачкою пішла працювати, так, те, що вміла. Стали на чергу. Ну, мабуть, що черга не скоро буде. Треба просто, ну, шукати для себе будь-яку інформацію. Вона може на майбутнє бути корисною. Там десь щось почули, там десь щось дізналися, якісь відповіді на якісь питання знайшли для себе. Серед пропозицій для українців, котрі через війну оселилися в Хмельницькому, експрес-консультації з працевлаштування, а також різні соціальні послуги. Надаємо психологічну підтримку. У нас є психологи, які працюють і з дорослими, і з дітками. Надаємо соціальні послуги, тобто здійснюємо соціальні перевезення, наприклад, людям, які потребують із дальніх віддалених міст і сіл, добратися, наприклад, до лікаря в область. Також працюємо у місцях тимчасового перебування з людьми, надаємо їм також інформаційні послуги, допомагаємо працевлаштуватися в разі потреби. Під час заходу презентували аудіовізуальну виставку «Переміщені долі. Історії мужності та сили духу». Це розповіді українців та біженців з різних країн світу. А це інсталяція процесу інтеграції переселенців – тих, котрі вже вкорінилися на новому місці, і тих, чиє життя зруйнувала війна. Цьогоріч основна тема, присвячена Дню біженця, це тема інтеграції, це тема підтримки приймаючих громад, осіб, які перемістилися, і тема відповідальності власне внутрішньо переміщених осіб до процесів інтеграції в приймаючій громаді. Що таке ярмарка можливостей? Це ярмарка можливостей для інтеграції. На ярмарку можливостей можна було ознайомитися із діяльністю релокованих навчальних закладів з Херсона та Маріуполя. А батькам з дітьми розповідали про роботу гуртків на час канікул. Ірина Аріон, Павло Романюк, новини міста. Магазин «Доброзахист» готують до закриття. За 2 роки його відвідали близько 30 тисяч осіб. Але якщо раніше до соціального магазину за день приходили сотні людей, то нині не більше 20. Магазин працюватиме до кінця літа. Нагадаємо, він відчинений 3 рази на тиждень за адресою вулиця Січових Стрільців, 6. Продовжить Олександра Семенюк. З Харкова до рідного Хмельницького на початку повномасштабної війни повернулась Ольга Дейнека. Каже, одразу почала волонтерити. Тому що потрібно було щось робити для України. Виїжджати за кордон в мене навіть думки не було. І у мого сина також. Він сказав, я хочу бути тільки в країні і якби тут
продовжувати своє життя. Все, що можу на сьогоднішній момент, я роблю і дійсно. Ну, я не уявляю, кажу, що кожної суботи вже настільки така йде звичка. Якщо потрібно ще якась допомога, я завжди тільки за і в перших рядах. Жінка вже другий рік працює у соціальному магазині «Доброзахист». Пригадує, відкрила його на третій день повномасштабної війни. Тут людям, які потребують допомоги, видають одяг. Зразу то було дуже багато і всього, і чоловічого, і жіночого, і дитячого – це найбільше. Зараз, на жаль, в нас дуже багато дитячого, чоловічих речей майже ви не знайдете. Ну, так, да, є, але навіть взуття то немає, просто буває тільки, от принесуть якусь одну пару, що там, туфлі чи то кросівки, і все, це їх замить і розібрали. Це проблема, це велика проблема. З 2022-го тут отримали допомогу близько 30 тисяч людей. Волонтери кажуть, приміщення місцеві підприємці вже другий рік надають безкоштовно, але активісти все ж вирішили закрити соціальний магазин. Вже за 2,5 роки їх набагато менше. Раніше в день було 100 людей приходило, це кожен день. Зараз ми вже працюємо лише 3 рази в тиждень. Приходить десь приблизно в день до 25, 30, 45, як коли. От, але мета та ж сама. Люди беруть те, що їм необхідно для них, для своїх дітей. Раніше в нас було трошки більше, тому що були допомоги. Нині ж тут пропонують лише той одяг, що приносять хмельничани. Також можна отримати продуктовий набір, іграшки, подушки, ковдри, постільну білизну та рушники. Люди у нас хороші, вони приносять кожен раз, скільки б ми не були відкриті, люди приносять. Також ми дуже просимо, щоб це було посезонно. Щоб це не було зараз жара літо, і ви принесете нам вірну курточку, куртку теплу, чи там бутінки, які з тому, ні. Ми просимо завжди по сезону приносити, критерії є, і ми це говоримо. Будь ласка, якщо ви приносите, то приносите чисті речі. У нас багато чого є. У нас дуже багато приносять також і самокатів для дітей. Для дітей зараз трохи замало вже іграшок, але було дуже багато всякого, що цікавинки. От у нас стоїть, от принесли тільки ну, для двійнят коляска. Також, можливо, Бог дасть, що хтось її забере і буде в когось діток, що двійня, то це добре було. Необхідні речі можуть взяти як хмельничани, так і вимушені переселенці. Волонтери кажуть, закрити Доброзахист планують наприкінці літа. Тож поки чекають усіх за адресою вулиця Січових Стрільців, 6. Працює магазин щовівторка, четверга та суботи з 11 до 14 години. Олександра Семенюк, Данило Біга, новини міста. Перший фестиваль «Літерія» відбувся у Хмельницькому. На 3 локаціях міста, а це мистецький дворик, монотеатр «Кут» та одна з кав'ярень, організували 15 заходів. Зокрема, зустрічі з письменниками Любком Дерешем, Юрієм Даценком, Тетяною Безушком. А ще книжковий ярмарок, мистецький ланч, панельні дискусії, музичні вечори. Під час заходу збирали донати на потреби війська у рамках акції «Свій для свого в ЗСУ». Ірина Муляр, далі. Поети дискутують надто глибоко. Що, власне, має право на життя? Інтимні речення, приречення, депресія або любов красива чи сумна? Упродовж 5 років хмельничанка Анастасія Кобильник пише вірші «Це любовна, філософська та громадянська лірика». Авторську поезію вона зачитала у мистецькому дворику на відкритті першого міського літературного фестивалю «Літерія». На «Літерію» я винесла по кілька різних віршів з усіх напрямків, в яких я пишу. Це буде декілька віршів любовної лірики, громадянська лірика. І я нещодавно почала писати більш такому трішечки комедійному жанрі. Ініціювали фестиваль представники міського будинку культури, спільнота «Ловці слів» та мистецька формація «Арт-А» за підтримки управління культури і туризму Хмельницької міської ради. «Літерія» об'єднала 15 заходів на 3 локаціях. Це мистецький дворик, монотеатр «Кут» та кав'ярня. Учасники фестивалю – митці з Хмельницького і не тільки. Відбуваються цікаві літературно-акустичні заходи, зокрема, концерт артистки Чупроненко, гурту «Забавка і Дмитрик», перформанс від Олександра Шакірова, митця з Дніпра, доволі авангардна, цікава та непересічна особистість. У творчому доробку Ірини Подгорської кілька романів і низка оповідань. Зокрема, є твори, які авторка переклала з російської на українську мову. На фестивалі виступила із гумористичним оповіданням. Одне із найсмішніших оповідань –
оглядини у тітки цілі. Як одеська жіночка, подруга моєї героїні бабусі, вирішила оженити свою доньку. Про таку незвичайну бабусю, яка проживає в Одесі. І про те її пригоди. А оповідання ведуться від імені її онуки. За словами учасників фестивалю, саме за останні роки зріс попит на літературу українських авторів. Тож важливо популяризувати їх творчість та розвивати мистецьку спільноту. Порівнюючи навіть кількість українського книговидання, кількість українських мотів, про яких люди знали, це небо і земля. Тобто наразі він розвивається, він активно розвивається. Це свідчить про те, що у нас нарешті почали створюватись різноманітні фестивалі по типу літерії, різноманітні конкурси, об'єднання митців різного віку. Дається перспектива і можливість молодим митцям, що дуже важливо, тому що в нас умовно є стара генерація, це супер, це дуже добре і це потрібно для того, щоб надихатися і вчитися. Але у нас величезна кількість молодих людей, які хочуть писати і яким потрібно давати можливість писати і говорити про себе, тому що це та майбутня генерація, яка зможе будувати літературне майбутнє України. В стайських формацій також була потреба і запит на те, щоб створити щось, що нас би об'єднувало і щось, що давало би можливість нам взаємопідтримувати і взаємодоповнювати один одного. Мета нашого проєкту полягає у тому, щоб робити місто впізнаванішим. Під час фестивалю учасники збирали донати на потреби війська у рамках акції «Свій для свого» в ЗСУ. Ірина Муляр, Павло Романюк, новини міста. Другу медаль на чемпіонаті Європи з водних видів спорту здобув хмельничанин Михайло Романчук. Плавець виборов срібло на дистанції 1500 метрів вільним стилем. Його час – 15 хвилин 99 секунди. Золото у представника Туреччини – третій спортсмен з Угорщини. Нагадаємо, минулого тижня Михайло Романчук став чемпіоном Європи на дистанції 800 метрів вільним стилем. Змагання приймає столиця Сербії – Белград. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!